Ну, що ми тут робимо? Взагалі-то ідея згуртуватися і робити щось разом, вона дуже давно в нас була, не тільки в нас, в принципі. От, але ну, якось руки не доходили. І врешті отак зірки зійшлися, все так сталося, що сьогодні ми можемо тут зібратися і помножити наші сили, щоб була синергія, щоб один на один був три, а може й більше, щоб всі ми знайшли собі партнерів, колег, друзів, і щоб наші проєкти помножилися їм все більше і більше. Тому дуже дякуємо вам і тим, хто хоче приходити. І хочеться сказати одну таку маленьку, але дуже важливу річ. Ми люди, які грамотно спільстві, і є також ті люди, які багато чого не всього роблять, але ну, ви знаєте, що вони зараз не тут, а там, де їм треба бути, де серце велить, і ну, дуже хочеться шанувати хвилину пам'яті тих, кого зараз немає. Але ці люди теж дуже багато зробили для того, щоб нам зараз було нормально. Тому, будь ласка, ми помовчаємо. Вы только раскладываетесь или уже все было? Мы только раскладываем. А, хорошо. Ой, а что это такое? Камера. Поздоровайся. Как она работает? Здравствуй, камера. Как она работает? Ну, вот тут кнопочку включаешь, и она записывает. А куда она? Куда вовнутрь записывает? Куда? На подкорку. У нее там есть такая специальная microSD-карточка, она туда пишет. Пипец. Вот это камера. Я не верю. Это разводка. Такой камеры не быть не может.
Может, вот может. Такую камеру уже можно цеплять к летучим мышам и да. показывать полет летучей мыши. А скоро и шмеля. А панорама уже есть. Да. Главное, что у этого цель на самом деле очень, скажем так, созвучная с тем, что делаем мы, это объединять людей, помогать им создавать что-то новое, вот, и искать единомышленников. Вот, поэтому большое спасибо, вот, и спасибо, что предоставили эту возможность. Вам, наверное, я бы еще пришла.